У Тернополі відбудеться регіональний етап всеукраїнського турніру з футболу «Кубок єднання 2021». Це наймасштабніші дитячі спортивні змагання, в яких беруть участь юні футболісти віком 10-11 років зі всієї України. Організовує змагання з нагоди свого десятиріччя благодійний фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Великі перемоги починаються з малих, з молоді, з самого меншого віку, коли закладаються підвали навчання тому чи іншому виду спорту. І, власне, тому благодійний фонд Ігоря Палиці підключився до проєкту по підтримці дитячого футболу. Це можливість перше дітей побачити, талановитих, щоб вони один з одним змагалися, бо для будь-якого ігрового виду спорту дуже важливо, щоб була спортивна атмосфера і в матчах, звичайно, росте рівень гри. Кожна команда, яка візьме участь в змаганнях, отримає шкіряний футбольний м'яч та гравійований диплом учасника турніру, а кожен гравець – медаль за участь. Будуть і цінні призи для кращих спортсменів. Зараз відбуваються регіональні відбіркові такі тури у 22 областях України. І благодійний фонд Івана Чайківського Покрова вирішив також мотивувати, підтримати дітей і учасників. І вирішив виділити 10 тисяч гривень для команди, яка виграє тут у Тернополі. А далі, вже коли вони поїдуть у Луцьк на фінал, то подивимося, чи вони зможуть виграти поїздку у Буковель. Будемо сподіватися на перемогу все ж таки тернопільської команди. Принаймні, ми б цього дуже хотіли. Напередодні турніру відбулося жеребкування, в результаті якого команди поділили на 4 групи. Тільки разом ми зможемо побудувати успішне, здорове майбутнє. А починати потрібно з наших діток, з найменших. І тому цей турнір, який організовується для молодих, юних футболістів, спортсменів, які сьогодні тренуються і які приїдуть на ці майданчики і будуть своєю майстерністю доводити, що вони найкращі. Ми хочемо підтримати молодих діток, підтримати тренерів, ці дитячі юнацькі спортивні школи, які сьогодні працюють. Відбудеться турнір у неділю 19 вересня на спортивних майданчиках Західноукраїнського національного університету. Це буде перші такі змагання дітей в цьому році. В змаганнях беруть участь 16 команд, які з шляхом жеребкування розділені на 4 групи. В групах будуть змагатися по коловій системі, кожна команда з кожною переграє. Дві кращих команди потрапить у фінальну частину, де вже будуть боротися найсильнішого даного турніру.